Серед кількох напрямків діяльності проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» особливою популярністю користується напрямок енергозбереження та енергоефективність. Сьогодні ми пропонуємо згадати, яких успіхів в цьому напрямку досягли громади Миколаївщини, що долучилися до грантового проєкту. Дитячий садочок «Зірочка» – гордість села Куцуруб, що в Очаківському районі. Красивий, ошатний і затишний. Наша достопримічательність – дитячий садик. От я своїм дитячим садиком горжусь. У 2014 році з області семінар проводили у нас на базі дитячого садика. І один із представників з області сказав: «Моя внучка ходить в садик в місті, ну у вас краще садик». Тобто у нас вже рівняється к обласному рівню. Садочок збудований в 1982 році. На той час це була найкрасивіша і найсучасніша будівля в селі. Але з часом все ж таки 33 роки минуло. З'явилися проблеми із збереженням тепла у великих групових приміщеннях. Встановлення енергозберігаючих вікон і стало першою спільною дією Куцурубської громади в рамках проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». И наша громада смогла собрать тут 5%, которые надо было собрать именно от громады. Подтянулся уже район, который тоже сначала, скажем так, не очень верил в нас, а потом поверили, когда увидели это все. Завдяки нашему Юрию Васильевичу, сільському голові, завдяки батькам, завдяки громаді, яка самоорганізувалася, було виділено 76 тисяч гривень на заміну вікон на металопластикові. Коли все було зроблено, одразу ж відчутною стала економія в оплаті за спожите тепло. Третина енергоносіїв вона стала заощаджуватися. Успіх надихає. І в цьому році, знову ж таки, за допомогою проєкту ЄС про ООН, в садочку будуть вирішені проблеми з ремонтом даху і проведенням до кожної групи гарячої води. Плануємо, що все-таки, якщо нам все вдасться, у нас буде новий дах і у нас буде якийсь альтернативний вид енергії ще, паливо. Вартість проєкту із заміни покрівлі в одному з корпусів садочка – 300 тисяч гривень. От самого проєкту – 10 тисяч доларів. По еквіваленту я не знаю, скільки буде. А остальне будемо вкладати свої. Громада 5% обов'язково, люди вже настроєні, вже збирають гроші, а остальні гроші з бюджету будуть. Загальноосвітню школу в Куцурубі відкрили 116 років тому. Історична будівля не зберіглася, але у двох сучасних корпусах зараз навчається 250 учнів. У нас місцеві, але у нас в школу відвідують із міста Очакова, і з Іванівки, і з Дмитрівки діти добираються самостійно. Бо їм подобається в нашій школі. А подобатися тут є чому. Досвідчені викладачі, можливість розвивати творчі і спортивні таланти в шістьох гуртках, а також філії Очаківської школи мистецтв. Вивчати історію рідного краю і поповнювати колекцію чудового шкільного музею. В минулому році ми приймали участь в обласному конкурсі до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка і війшли у п'ятірку кращих шкіл області. І тому нам в цьому році присвоїли звання школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Наші учні завжди приймають активну участь у всіх акціях, особливо щорічно приймаємо в акції «Чисте узбережжя», це учні початкових класів. Ось багато в нас працює гуртків і посилаємо ми свої вироби на різні конкурси, і в тому році ми посіли третє місце у міжнародному конкурсі, це вже в місті Києві. 5 років тому в школі, аби заощаджувати кошти на енергоносії, вирішили втілити в життя перший енергозберігаючий проєкт. Багато було суперечок, батьки говорили, що не вийде, але вийшло. Допомогли у нам ООНовська програма 50%, потім допомогла сільська рада наша і Очаківська районна рада. І ми замінили 75 вікон і троє дверей. В селі Дмитрівка Очаківського району вже пересвідчилися, що один з дієвих шляхів вирішення сільських проблем – участь громади у грантових проєктах. До участі в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» дмитрівці долучилися 5 років тому.
Було важко розпочинати, але все ж таки, коли люди побачили, що дійсно робота розпочата і ми маємо результати, люди повірили. І на сьогоднішній день вже навіть самі намагаються проявляти свою ініціативу, не тільки чекаючи проєкт про ООН, а приймати участь, подавати заявки і на інші проєкти, наприклад, і школа. І 20-квартирний будинок, у нас проблем дуже багато, які потребують вирішення. Тому населення вже до цього схиляється. В першу чергу замінили вікна в школі та дитячому садочку. Вартість проєкту становила 116 тисяч гривень, з яких 78 тисяч гривень – це проєкту ПРООН, і вже населення, і сільська влада, і допомогли, звичайно, нам і районна влада. Умовою проєкту була участь громади. І громада на це, батьки, відгукнулися дуже активно. Була створена громадська організація «Добробут», яка зайнялася збором коштів, і частину коштів зібрали швидко, ту, що потрібно було від громади. Звичайно, кожен рахує свою вигоду. Якщо ми вкладаємо малу частину, а отримуємо більше, і за рахунок цього тепло в нашій школі буде зберігатися краще, бо це не просто забаганка, а життєва необхідність зробити все для того, щоб в школі було тепло. Погані вікна, тепло взимку вивітрюється, звичайно. У нас вітряна місцевість, недаром побудована у нас вітряна, тут саме електростанція. Тож, розуміючи практичну значимість цього, батьки радо взялися до участі в проєкті. А от у бібліотеці ми зустрілися з наймолодшими учнями школи і поговорили з ними про їх життя-буття, а також послухали вірші. Хлопці, скажіть, будь ласка, любите читати? Да. Яка у кого є улюблена казка? Ану, розкажіть мені, будь ласка. Грібка. Дід посадив грібку. І вся сім'я її тягнула, не могла витягнути, так? А допомогла їй маленька мишка. І про цю казку давайте поговоримо. Дивіться, якщо робити все разом, дружньо, виходить все? Так. Да. А що ви разом робите? Ми бавимося. Так, яким чином бавитися? Що любите усі от разом робити з друзями? Я ходити в магазин. А ти? Я. І що ж ви там робите в магазині? Щось купуєте для сім'ї чи для себе? Для себе. А що любите для себе купувати? Чупа-чупси. Я вітамінки. Ага. Конфети. А хто мені розповість про свій улюблений предмет? Ну, читати ви всі любите, так? А хто любить? Не любиш читати? Чому? Я математику люблю. Капельку люблю. Так. А ти що любиш? Математику. Математику. А чому ти любиш математику? Бо я по математиці хорошо рішаю приклади. Так. А ти що любиш, який предмет? Природознавство. Ні, це Миколай Святий сипле з неба для дітей свій велесенький сніжок. Кожушок, ішов сніжок, не торжок, продавати кожушок. Кіт купив цього кожуха, заверну по самі вуха. Поблискують вишеньки, листя зелененьке, вишеньки завлять очі діточкам маленьким. Дівчаточка їхала п'яточка, під деревцем скачуть, присягають рученята та мало не плачуть. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чому ви так високо виросли на гіллі? Ой, то хоми так високо виросли на гіллі, якби зросли не зесенько, чи теж би доспіли. Успіх громади у реалізації енергозберігаючих заходів в школі та дитячому садочку підштовхнув дмитрівців до продовження участі в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН. Суттєві зміни на краще чекають сільську лікарську амбулаторію. Адже медикам і пацієнтам дуже хочеться, щоб умови для роботи та лікування були якомога комфортнішими.
Дитячий садочок «Сонечко», що у Березнегуватому – приклад успішного втілення в життя енергозберігаючого проєкту. Садочок – ровесник держави. 15 березня відсвяткував свій 24-й день народження. У кожній дитині талант відшукати, з дитинства духовність в малечі плекати. Це девіз дитячого садочку «Сонечко». Крім того, що «Сонечко» на сьогодні один з найкращих дитячих закладів Березнегуватського району, він ще й перший, який взяв участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Вихованців садочку 190. Напрямок роботи закладу – народознавство. В кожній групі, які мають власні назви, відповідне оформлення. Програма навчання цікава і різноманітна. Є такий собі космічний клас, чудова бабусина світлиця. Протягом 9 років дітлашня має змогу навчатися англійській мові. Мовний гурток з'явився в садочку завдяки співпраці закладу з волонтерами Корпусу миру. До речі, садочок є базою для проведення міжрайонних навчань працівників дошкільних освітянських закладів. А успіх у провадженні двох енергозберігаючих проєктів сприяв візиту до «Сонечка» представників Європейського Союзу і програми розвитку ООН. У 2009 році ми приймали участь у проєкті ПРООНовському по енергозберігаючих заходах. Використано було 100 тисяч на той час гривень, 50% нам давав ПРООН, 45 – наша місцева влада і 5,5 тисяч ми збирали від громади. Перший рік був найтяжчим, то а що воно таке, а куди ці гроші підуть, куди ви їх кладете, як це буде фінансування проводитись, хто буде контролювати це все. Багато виникало таких запитань, що люди не дуже з довірою на це відгукались. Але ж коли вже пройшов перший рік, коли батьки побачили і працівники, ну, і жителі нашого селища, побачили, що це дійсно для дітей, що це дійсно приносить. І на першу руку ще такі були розмови. Хто це вам виділе, там звідкись там гроші додаткові? Люди не вірили цьому, хочу сказати. Але ж уже коли ми мали надбання, зробили такий певний, тоді, я знаю, в нашому районі, тоді кожна школа, кожен дитячий садок, кожна організація дзвонили до нас, узнавали, допоможіть, розкажіть, як ви виготовляли це, при куди зверталися, ми теж хочемо приймати участь. Замінили за два проекти ми 91 вікно, 17 дверей. Хочу що я сказати, що порівняні з минулими роками, до того, як ми міняли, і після того вже, як ми поставили, по сьогоднішній день, це вже пройшло скільки років, але група зберігається тепло, затишок у дітей. Ми дуже довольні тим, що ми свій час відгукнулися. Звичайно, ми ще хочемо працювати і далі. Ми не зупинили роботу нашої громадської організації. На сьогоднішній день вона функціонує, працюємо в різних напрямках ми. І продовжуємо працювати над тим, щоб... В першу чергу, так як ми в дошкільному закладі, то ми для того, щоб працювати з дітьми для покращення їхніх умов перебування в дошкільному закладі. В подальших планах колективу – проведення капітального ремонту ще у двох блоках закладу. А потім, якщо це буде зроблено, облаштувати там центр матері та дитини і реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами. На цей проєкт вже виготовлено проєктно-кошторисну документацію. Участь у донорських проєктах не лише допомагає вирішувати нагальні проблеми села. Працюючи разом, громада підвищує свою значущість, отримує позитивний результат від спільних дій, впевненість в тому, що разом можна повернути будь-яку складну ситуацію на краще.